Отже, організаційні аспекти в країнах, що на кінець березня були найбільш уражені. Знов таки, Північна Італія. Щодня надходить 50-60 наскільки тяжких пацієнтів в одну лікарню в невеличкому місті, що більших з них потребує високого FiO2, тобто високого фракції інспіраторного кисню, тобто не тільки оксигенотерапії, а навіть посиленої оксигенотерапії. Що далі? Багато хворих потребують сучасного методу на високотискової вентиляції чи розправлення легень, ну, як то кажуть, шоломів, чи, зверніть увагу, навіть звичайна масочка, яка перероздута, тобто який високий потік кисню потрібно для того, щоб масочка з мішком, non-rebreathable, цей мішок роздувався не менше 15 літрів на хвилину. Тобто вдумайтесь, які тут може бути витрати кисню. Що кажуть лікарі, що їм довелося перебудувати приймальне відділення в інтенсивну терапію. Що характерно на цих чотирьох слайдах? Зверніть увагу, лише одна людина на чотирьох слайдах одягнена в скафандр, і це журналіст, який на верхньому слайді справа. Зверніть увагу, жоден лікар не одягнений в скафандр, і ви продивіться цю тенденцію, до кінця цих слайдів ви більше в скафандрах не знайдете. Якщо в Китаї в скафандрах люди були на початку, і вони просто падали з ніг, як було зазначалось в моїй першій презентації, то на сьогоднішній день абсолютно в всіх країнах, абсолютно всі медики перейшли на звичайні хірургічні одноразові халати, які в десятки разів дешевші, які значно легше переносяться, в них значно зручніше працювати. І якщо хворий на медика з ендотрахеальної трубки викашляє якусь, так сказати, порцію мокротиння, або якась людина чихне на лікаря чи на медсестру, вона піде і перевдягне цей халат. Зверніть увагу, тобто майте критичний стан до тих рекомендацій, коли у світі 4 години, дуже рідко 6 годин в скафандрі, в Україні для районних лікарні це, як то кажуть, пресують 24 години, ну в Києві значно м'якші організатори охорони здоров'я, вони вказують лише 12 годин лікарям. В світі ви вже не побачите скафандрів, тільки заїжджі, так сказати, туристи з відеокамерами, журналісти, вони потребують цих скафандрів. Дивимося далі. Якщо я не прав, в коментах мене поправте, або перешліть інші сьогоднішні фотографії. Знову таки, завідуюча відділенням, як одягнена, шия вільна, і це в більшості. Потім стерилізація після виходу з забруднення і антисептик, стерилізація. Що вона каже принципового? На жаль, в цьому госпіталі ми ще не бачили жодного хворого, який вижив після штучної вентиляції. І коли, якого це числа запис? 24 березня. Колеги, наскільки це серйозно? Тобто, якщо вже потребує вентиляції, то вони довго вентилюються. Безумовно, що на сьогоднішній день там ще є ті, хто на першу хвилю попав. Вони ще на вентиляції, вони чекають, вони на це надіються. Зверніть увагу, як хворих укладають в цю саму промпозицію. Зверніть увагу, тут не дуже видно, під грудну клітку повинна бути одна подушка, друга подушка під таз, під миску українську, і третя, як всіх ноги припідняті, тому що це єдине більш-менш зручне положення, де люди можуть перенести без того, щоб їх тримати постійно в наркозі. На наркоз навіть в Іспанії, в Італії, в Англії скрізь закінчився пропофол і седативні засоби. В певних госпіталях ще залишилися, а в певних проблема. Тому гарний слайд на догляд за хворими. Вони, всі лікарі, надіються на те, що хтось буде виживати, і це додасть нові сили в цій, як то кажуть, нерівній боротьбі з масовим надходженням хворих. Ну, ця світлина обійшла, напевне, що більшість телеканалів і стала символом медичної допомоги. І вказується, що медична сестра після 10-годинного непреривної роботи просто чи не впала, і двохвилинний відпочинок. 10-годинна, 12-годинний робочий день максимум по законодавству. А в нас?
що в нас буде з медсестрою, яка буде 24 години. Колеги, це вам надасть серйозності до цього. Якщо у вас є велике добре серце, ви повинні бути десь там недалеко від цих медсестер, коли вас це торкнеться. Напевне, що ви ще свій кусочок цього пирога достанете, і до чого ви повинні бути готові, так що набирайтеся сил, здоров'я і моральної енергії, щоб підтримати людей в їх виробничих подвигах. Що на кінець березня в Ломбардії може їх спасати? Своїх людей запрошують з пенсії. Багато вже померли. От запросили з пенсії, вернулись люди відкрито, заразились і померли. Як в Італії вже, в Великобританії. Багато консультантів навіть померло в Великобританії. Але, знову ж таки, чи є цьому розумна альтернатива? І лікарі з Куби, Китаю, Венесуели, ну, я думаю, що кожен з вас вже чув, що з України теж можна виїхати в Італію, допомогти їм за великі гроші. Я не впевнений, що це саме цей час, коли це треба робити, коли наші хворі будуть нуждатися в вас, в вашій допомозі, хоча й без жодних фінансових впроваджень. Але італійський уряд більш серйозно підходить і відкриває для лікарів кордони. В Ломбардії лікарі запрошуються і знову ж таки з різних країн. Ну, на нижньому слайді підставки під ноги, які демонструють більш-менш зручне положення для хворого. Отже, наступний слайд. Заголовок цієї презентації 3 дні назад. Цунамі в Великобританії в системі охорони здоров'я. Найбільше наростання кількості хворих в день. Ну, британські вчені підраховували 2 тижні, тому що вони на 5 тижнів позаду Італії. Виявилось лише на 3 тижні. Ми десь казали 2 тижні тому в своїй презентації, що ми десь йдемо з Великобританії поруч. На щастя, ми маємо ще ці пару тижнів запасу і спробуємо все ж таки підготуватися, що в наших силах. Британські дані погоджуються, що кожен 5-й з коронавірусної інфекції потребує госпіталізації. Але ті, хто госпіталізовані, вже не чверть, кожен 4-й, а кожен 3-й потребує штучної вентиляції після інтубації. З чим це пов'язано? Це треба ще поаналізувати. Будемо надіятися, що британці поки що просто трошки розширили критерії інтубації порівняно з іншими країнами, оскільки в них ще не повністю були на той час завантажені інтенсивною терапією. Знову таки, за темпами наростання цієї інфекції, видно, що цілий ряд країн випереджають Китай за цими темпами. І знов-таки Китай дуже великий, але ж зверніть увагу, що є найбільш вражена провінція Вухань в Китаї і ціла Ломбардія, Мадрид, Нью-Йорк, всі вони випереджають. Що було ключовим в цій багатостраждальній Ломбардії і найбільше в світі вражене місто – це Бергамо. Як то кажуть, судний день був 18 лютого, коли вранці 43 тисячі бергамців сіли в тісні автобуси разом і з криками і співами поїхали до Мілану. Вечором в Мілані ще раз зустрілися ті самі 43 тисячі разом на стадіоні Сан-Сіро і на кінець матча вони все ж таки празнували перемогу над Борусією, виход кудись там, як ми бачимо на сьогодні, в нікуди. І на ніч сідають ті самі автобуси і їдуть у своє Бергамо. І в майбутньому це буде найшвидше, найтихіше місто, тому що воно повністю, як то кажуть, завмерло, а багато людей вже не дожило. Тобто Великий піст все-таки треба проводити як Великий піст, і це іноді демонструється на таких досить таки болючих прикладах. Ну і повторюємося, всі ви, напевне, що мали змогу подивитися попередню презентацію, де є викладки. Тобто ця світлина з Reuters, де цитується з Інституту Коха в Берліні прогнози, що 70% таки, мабуть, перехворіє. Це погана новина, яку, власне кажучи, Меркель всі свої економічні розрахунки ввела для Німеччини. Вони кажуть про світ, тому
Німеччина не унікальна? Чи ми може бути унікальна Україна? Так ми повинні надіятися. Чи повинні ми бути готові до того, що Україна буде як весь світ? Так ми, незважаючи на надію, повинні бути ще й готові. І що це нам дає і наші українські найавторитетніші вірусологи в своїх прогнозах, можливо, навіть трошки сміливіші, вони кажуть про 80% імунної прослойки, це значить 80% людей захворіє. Тобто вони беруть британські прогнози, де цифра не 70%, а 80%. Знову таки, наш такий відомий професор-вірусолог, вона вказує, що все-таки два роки це гарна новина, тому що не буде такої хвилі цунамічної відразу, принаймні надіємось на те. І посиленням або послабленням заходів карантину можна регулювати, щоб ці люди, все ж таки їх буде багато надходити щомісяця. Але це багато. Десь на якомусь етапі наша система охорони здоров'я все ж таки зусиллями всіх і передусім вашими молодими зусиллями зможе, я надіюсь, вірю в це, справитись. Є, звісно, в світі і оптимісти. Ну, їх видно з першого погляду, їх всі добре знають, я не знаю, чи треба їх називати. Але ж, ну, глянемо, що сам Дональд говорить, закривши очі, мабуть, там щось не так. А за ним стоїть директор дуже поважної організації, називається CDC. Центр за контролю захворюваннями в США, і він фактично всесвітній. Так от, коли Трамп каже, що історично всі вороги, вони кудись виходили, і він надіється, що до після Великодня ця епідемія піде на спад, то на верхньому фото ви дивіться, що, куди дивиться цей директор CDC. Він голову аж похилив, тобто не для нього, як науковця, слухати, як це називається, свого боса з такими твердженнями. Ну, дивно. На другому слайді він відвернувся, тому що він не може це слухати. В нього, напевне, що є реальні дані. І на третьому слайді він все ж таки нахилився і навіть посміхнувся, тому що гумор – це чи не єдине, що може бути в такому безвихідній ситуації. Шановні колеги, ну, мабуть, передвиборна така агітація Трампа і пов'язана з цим офіційна позиція CDC, ну, заспокоюють простих людей, і ви повинні всіх заспокоювати. Але для себе ми то повинні десь знати, як думають експерти. І якщо CDC дає такі самі прогностичні, сприятливі прогнози для України, що під кінець квітня в Україні теж буде все нормально, то давайте, як кажуть британці, take with grain of salt цю інформацію, будемо до цього ставити трошки критично. Так, надіятися потрібно, і це ж не на Трампа надія, а певне, що на Всевишнього. Але, мабуть, смиренно треба готуватися і до іншого. В той самий день, коли Трамп говорить позиції оптимізму, мер Нью-Йорка каже, що в нас абсолютний песимізм. Ми маємо вже 7 тисяч вентиляторів, двічі більше, ніж в Україні. Знову ж таки, вони всі справні там. Але їм треба ще 330 тисяч на штат Нью-Йорк. Вдумайтесь. І без з доброго дива він би таке не казав без цих прогнозів. Зверніть увагу, чи не найпопулярніша людина в світі Джон Олівер, який Last Week Tonight веде програму, найрейтинговіша в усьому світі. Нема жодної програми в світі, яка більше передивляється в прямому ефірі і в запису. По впливу він, напевне, що на громадськість, він його порівнюють з Трампом. Хтось каже, що він його вплив більше, звісно. Так от, він задає питання, хто отримає лікування, якщо воно не буде вистачати на всіх. З ведучого телеканалу заявляється на цю країну. Тобто вся країна, це ненормально, це не табу. Вдумайтесь, що в нас чи ведучий, чи чиновник з Мінздраву, чи лікар навіть на посаді задасть ці питання, його звинуватять у всіх мислимих і немислимих гріхах. І в нас суспільство, як то кажуть, силами політиків, це все було б перероздуто і не сприймалося людьми. За кордоном ситуація інша, люди поінформовані заздалегідь. Зверніть увагу на британського парламентаря, який розпочинає своє питання з
слів блискуче. Лікарі національної системи охорони здоров'я будуть перевантажені за кілька тижнів. Тобто це було сказано 10 днів назад. І вони все ж таки не зможуть справитися. Що ж робити в такому випадку? І прем'єр-міністр тут же відповідає, зверніть увагу, на кожному ролику з Ютуба вказаний час. Ви можете перевірити це по секундам, тобто і в англійський текст, що це нема тут жодного мого домисла. Чіткий приклад. Ця система не є дивною чи невідомою для медиків, і ми будемо, як політики і держава, покладатися на їх рішення. Вдумайтеся про ступінь довіру керівництва більшості країн до лікарів. Знову таки ми підкреслюємо, що лікар і в Англії, і в Штатах – це еліта суспільства. Середній анестезіолог отримує 300 тисяч доларів на рік. Це в півтора рази вище, ніж середній президент США. Тобто нема жодної спеціальності ні юрист, ні банкір, ні економіст, ні авіадиспетчер, який навіть близько підходить до анестезіолога, ну, скажімо так, і хірурга, в принципі, але анестезіолога першого, як по зарплаті, так і по повазі суспільства. І ми повинні, напевне, що своїми діями, своєю впевненістю вимагати цього до себе від своїх керівників, так і від, напевне, що керівників держави і суспільства, особливо в цей час. Тобто рівень поваги і довіри до лікарів в розвинених країнах неймовірно високий. Саме тому я зупиняюсь, тому що ви молоде покоління, і ви ще можете це змінити і досягнути рівня західної медицини. Ось Хак Монгомері, ми його теж запрошували на британський симпозіум. Стаття теж називається «Цунамі коронавірусних хворих». Ще одна презентація з назвою «Цунамі коронавірусних хворих». На днях звалиться на сітку інтенсивної терапії в Великобританії. І він каже, коли питання не повинно казатися в такому ракурсі, що ми обмежуємо життя чи обмежуємо доступ до інтенсивної терапії для літніх людей. Він така дослідна. Знову таки, зайдіть по посиланню, побачите, на якій секунді це каже. Але він каже, але ми обговорюємо з кожним родичем, і що будь-яка хвороба, яка триває тривалий час, вона так чи інакше приходить до свого логічного завершення, і, як правило, це несприятливий перебіг. Будь-яка хвороба в кінці кінців завершується несприятливо. І у нас запитання, чи ви погоджуєтесь, щоб останні дні чи години хворий провів десь там, але не в занадто технологічному і обмеженому від родичів, від усіх в такій обстановці, в такому енвайрменті, але не в інтенсивній терапії. Тобто переформулювання питання не те, що вам не вистачить місць, тому що ви занадто літні людина, це взагалі не ви маєте одну, два, три супутні хвороби на таких-то, таких-то стадіях. І якщо все це йде до логічного завершення, хоч і несприємного, то достойний, гідний кінець життя, коли є dignity по-англійськи, тобто повага до людини, а не біль, страждання, мучення, і замість того самого священника, це скоріше апарат ІВЛ буде в несприятливому перебігу. Ось наступний слайд. Найбільш песимістичний з усієї презентації. В Італії 73 тисячі захворілих, 6400 – це медики. Фактично, кожен 11-12 з тих, що захворів, є медики. Ну, скільки там цих медиків? Кіт наплакав. А серед захворівших відсоток, що таке кожен 11-12 – це 8%. Це медики, це катастрофічно для медицини, для цієї епідемії. 6800 кожен 11 померли. Тобто 9-9,5, зараз 10% смертність від такого. Да, не всіх діагностують, напевне, що не слід ці дані, як це називається, виходити в ранг наукових. Багато хворих асимптомно, особливо діти, перехворіли, ми їх не знаємо. І, напевно, що якщо 73 тисячі італійців захворіли, то ця цифра, ну,
мабуть, що десь близько 150. Тобто, але ж якщо не 9,5%, а під 5%, то нам не набагато легше. Що кажуть по потреби в респіраторній підтримці? Якщо людина госпіталізована в інтенсивну терапію, а за останній місяць лише в Ломбардії, це район так собі, Київська область такого масштабу, госпіталізована в інтенсивці 1300 хворих, 99% потребують відразу ж інтенсивної терапії з тяжкою респіраторною підтримкою. Тобто, мабуть, що там не ставлять депутатство чи щось там, як покази до інтенсивної терапії, а мабуть, що там всі по показам і так воно і має бути. Оскільки там в положенні на животі є технічно певна така гарна новина, що принаймні гарний комплаєнс, гарна розтяжність легень, це навіть нашими такими апаратами мірного класу, теоретично можна на якомусь певному етапі роздихати цих хворих, і це вже, як то кажуть, певні надії повинно вселяти.